партія, шановні українці, шановні колеги народні депутати. Учора в світі відзначався Міжнародний день бідності. За опитуваннями Українського інституту демографії, майже 60% українських громадян вважають себе бідними. Їхні доходи менші прожиткового мінімуму. От над чим має сконцентрувати свої зусилля і парламент, і уряд, і президент. Для подолання бідності, для підвищення доходів українців, для створення нових робочих місць, для збільшення зарплат і пенсій. І саме ці законопроекти пропонує фракція Радикальної партії на розв'язання насущних проблем нашої країни. Перше, 15 жовтня розпочався опалювальний сезон. На жаль, розпочався не скрізь. Зокрема, колега Купрієнко повідомив, що в Ніжині газу не було через заборгованості по багатьох інших містах країни. Багато хто з українців чекає платіжки на сплату комунальних послуг з острахом, як кулю сіанистим калієм. Чому? Тому що завдяки рішенням влади вдвічі підняли тарифи на газ, на комуналку, на воду, на опалення, натомість не підняли зарплати пенсії. Саме тому фракція Радикальної партії продовжує в суді вимагати наступне судове засідання, призначене на 21 жовтня. Ми вимагаємо скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, про підвищення вартості житлово-комунальних послуг. Ми вимагаємо від уряду повернення соціальної норми споживання газу в опалювальний сезон для того, щоб люди вдвічі менше платили за газ, ніж сьогодні. Ми вимагаємо в бюджеті наступного року передбачити кошти на енергомодернізацію, на заміну котлів, вікон, дверей в оселях українських громадян, у селян, тому що сьогодні у людей немає коштів для енергомодернізації. Дуже важливе питання в плані подолання бідності – це соціальні. Тому фракція Радикальної партії запропонувала законопроект про індексацію пенсій українських громадян, щоб вони були не нижче прожиткового мінімуму і щоб індексувалися на індекс інфляції. Інше питання – вартість ліків. Сьогодні пенсіонери заходять в аптеку як в музей і не можуть дозволити купити собі ліки. Тому ми зареєстрували законопроект про те, щоб українські пенсіонери щомісяця безплатно отримували ліки від тиску, від головної болі, від діабету, від інших захворювань і таким чином, щоб ми рятували життя українських пенсіонерів. Питання землі. Минулого тижня парламент проголосував наш законопроект про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Але цього недостатньо. Сьогодні фермерів забирають землю, тому Радикальна партія зареєструвала проект постанови про проведення парламентських слухань про захист від рейдерів українських селян. Ми також вимагаємо від уряду в бюджеті наступного року. Будь ласка, 30 секунд. Повернути спецрежим оподаткування для сільгоспвиробників, відновити в бюджеті програми державної підтримки тваринницької галузі, рослинництва, створення робочих місць для молоді на селі, відновлення соціальної сфери. Лише комплекс заходів, з одного боку соціальні законопроекти, які пропонує Радикальна партія, з іншого боку законопроекти спрямовані на підвищення зарплат і пенсій, створення робочих місць для українців, дадуть можливість зробити нашу країну. Дякую вам. Від партії «Відродження» Гуляєв Василь Олександрович.